Сергій Анатолійович, ми спілкувалися під зйомку, ну, перед камерами, в останнє рік тому. Це була річниця, до речі, вашого мерства. Ми говорили про плани, про їх виконання і так далі. Зараз, після війни, все змінилося. Змінилося в житті кожного українця і всієї нашої країни. Що особисто у Сергія Кузьменка змінилося за цей час? Як всіх українців, змінилося наше життя, ритм життя. Більше дисциплінованості стало. Мені здається, що коли багато викликів, то для того, щоб реагувати на всі виклики, треба бути таким впевненим, спокійним, власне, вселяти спокій і впевненість іншим. Ось. Очевидно, що надзвичайно великої ваги коштує інформація, тому і ввечері, і вранці, там, лента новин, да, ось, телеграм-канали, офіційні особи, що говорять інформаційні канали, що пишуть. Тому що це надзвичайно важливо, адже ти повинен розуміти, що відбувається, і повинен, ну, власне, цю впевненість, як я сказав, передавати іншим олександрійцям. Я думаю, що став більше уважний до родини. Незмінно намагаюся більше спілкуватися з дітьми, пояснювати їм, що відбувається. Вони цього потребують. Я думаю, що ми стали всі, знаєте, такі дисципліновані, стали на військові рейки, да, на такий стиль, коли потрібно робити те, що маємо робити. Ми повинні захищати себе, ми повинні захищати країну, ми повинні робити свою роботу на своєму робочому місці. Тому Сергій Кузьменко робив все для того, щоб олександрійці відчували себе в спокої і були впевнені в тому, що ми переможемо. Хотів запитати про джерела інформації, ви трошки почали, а також, як усіх, телеграм-канали, чи дивитесь по телевізору «Єдиний марафон», що більше? Ну, чесно скажу, «Єдиний марафон» не дивлюся, да, користуюся телеграм-каналами, користуюся різними сайтами, да, інформаційними, «Українську правду» регулярно. В основному інтернет. Да, да, інтернет дивлюся. Ну і зрозуміло, що спілкування із колегами, друзями, іншими мерами міст, да, із керівництвом там області при можливості, із колегами, які там, можливо, бізнесом займаються, які в їх ситуації, що в них вдається, які проблеми виникли. Для того, щоб навчитися жити в нових умовах, потрібно мати багато нової інформації. А як вам вдається от багато знати і дуже мало розказувати? Ну, я розумію, я ж теж в інформаційній сфері, ну, ви, це страшне просто. Ви вірно говорите про те, що, ну, от, мені здається, що я трохи менше почав говорити, ось, менше з'являтися, так сказати, в ефірі, да? Ось, ви правильно говорите, що там інтерв'ю майже не було, ось, але ми інформували олександрійців про ті події, які були. Я пам'ятаю, перший день війни у нас 24 лютого був виконком, де ми там зібралися нашою командою і інформували олександрійців про те, що там в державі ночі там президентом, Верховною Радою ухвалені відповідні там рішення. Ми сказали про те, що міська адміністрація переходить там на військові рейки, що ми будемо працювати цілодобово, що в нас тепер буде комендантська година, що в нас будуть там такі речі пов'язані із світлом, ми його коли будемо включати, коли виключати. Розповіли, що не потрібно в один день купувати всі продукти харчування. Вони будуть, у нас є достатньо запасів, не потрібно хвилюватися про ліки. У нас є запаси ліків, вони будуть. Ось, розповіли, що пальне також не треба купувати там одночасно. І, власне, оця робота, яку ви говорите про те, що чи більше, чи менше ми говоримо, ми не повинні створювати шум і хаос. Ми повинні створювати спокій і впевненість. Ми намагалися це робити, і, власне, в нас багато чого вийшло.
ніхто в Олександрії, в Україні ще не розумів, що повинно відбуватися. Ми ніхто не розуміли, де буде фронт проходити. Ми не розуміли, умовно кажучи, які у нас будуть виклики, чи буде у нас світло, чи буде достатньо пального, чи от всі людські питання, які були налагоджені, вони зруйнувалися. І очевидно, для того, щоб місто жило, потрібно було кожен день спокійно пояснювати. Потрібно було пояснювати олександрійці, не хвилюйтеся, до нас сьогодні приїхало там 2-3 тисячі людей, які їдуть від війни з Донецької області чи навіть з Харківської області. Вони зупиняються у нас у місті для того, щоб там відпочити, переночувати. Ми повинні їх там підтримати, обігріти, нагодувати. Треба було пояснювати про те, навіщо ми включаємо світло або навіщо ми його виключаємо. Да? За перші пару місяців ми олександрійцям пояснювали покроково, що відбувається, що це означає, що потрібно робити. Ви ж бачите, що в місті багато чого змінилося. Блокпости, військові, волонтери. Я їм безмежно вдячний всім за те, що вони організувалися. Всі олександрійці допомагали, робили кожен хто що може. І ми бачимо, що прилетіти може в будь-який момент. Ми не знаємо, що може бути завтра, тому абсолютно ми налаштовуємося на те, що треба реагувати на будь-які виклики. А ви дійсно готові? Влада дійсно готова до будь-якого виклику? Очевидно. Є план на... Очевидно. Подивіться, почалася така нова хвиля, проти нашої енергетичної системи. Всі там говорять про те, що ворог хоче, щоб ми там злякалися темряви, Олександрія там абсолютно спокійно розуміє про те, що в якісь години виключають світло, що можливі там аварійні відключені. Але всі працюють, всі функціонують, всі знають, що повинно відбуватися. Це є зв'язок із обласною військовою адміністрацією, є зв'язок із Києвом. І абсолютно ми знаємо, як реагувати на всі ситуації. Який самий складний був день для вас? За оцей військовий час? Я пам'ятаю перший день, коли почалася війна, і коли там через декілька годин, там, здається, о 6-й чи, можливо, о 7-й годині я приїхав до міста. І це була така важка картинка, коли ти бачиш, що там сотні олександрійців стоять там біля банкоматів, сотні олександрійців стоять біля аптек, черги в магазини, черги на заправках. Тобто те, що потім потрібно було виправити, потрібно було заспокоїти і пояснити. А зразу люди не розуміли, що буде відбуватися, яка буде ситуація. Тому цей день був такий дуже важкий емоційно. І ще, мабуть, такий день назву в нас в квітні місяці, здається, 16 квітня. Був такий важкий, трагічний день. Був ракетний обстріл Олександрії. Приїхав туди. І ви знаєте, в цей день він і трагічний, бо багато хлопців, олександрійців загинуло в той день. І важкий, але в той же самий час, коли ти приїжджаєш і бачиш, що там медична служба працює, служба з надзвичайних ситуацій працює, там на місці знаходиться поліція, на місці знаходиться територіальна оборона, там рота охорони також. Тобто абсолютно ніякої паніки, абсолютно ніякого хаосу, чітка робота всіх служб. І ти розумієш, що так в кожному місті. В кожному місті всі злагоджено працюють і знають, що потрібно робити навіть в такій трагічній, критичній ситуації, коли йде обстріл. І мені здається, особисто я тоді зрозумів, що ми обов'язково переможемо. Я, наскільки розумію, зараз бюджетний процес і все, що робиться місцевою владою, воно все заточене на війну, тому майже нічого не можна робити? Чи щось? Захищені статті, заробітна плата для вчителя, лікаря. І тільки те, щоб там прибирати місто. Ніяких бюджетів розвитку немає. Ми не мали право будувати нічого за бюджетні кошти. І знаєте, бездіяльність, вона така
не дуже хороша штука, да? Коли з одного боку очевидно, що все заточено на те, щоб все для фронту, все для перемоги, да? Тобто кожна копійка віддається туди. Але ну, очевидно, що в місті є бізнес, да? Він живе, він багато допомагав Збройним силам України. І я, спілкуючись з ними, говорив, що хлопці, ну, давайте не втрачати рік життя, давайте продовжувати жити, давайте продовжувати щось змінювати. І те, що я вже говорив, за що хлопці воюють. Вони воюють в тому числі за нашу культуру, за те, щоб в нашому місті було гарно. І взяти наший театр, от реально ми в цьому році велику роботу зробили, там і парк привели до ладу, да, і там ще багато роботи всередині зробили. Тобто ми фактично зробили, що... Ну, я приїжджав на Бюнюкату, у вас там вже все. Так, да, ми зробили роботу, коли ми можемо запросити трупу, можемо запросити людей для того, щоб вони давали вистави. І в Олександрії були вистави, приходили люди, і особисто я ухвалив рішення, що я на такі заходи не буду ходити. Mm. Да? Ось. Але люди отримали правильну емоцію. Емоцію в тому, що життя продовжується. І те саме можна сказати там про наш комунальний транспорт. 26 січня в місто приїхали новенькі турецькі автобуси. Ще січня, до війни. 26 січня. І ми фактично були на марші, хотіли їх там буквально вже в березні місяці випускати на маршрути. І зрозуміло, що війна – це форс-мажор, а ми їх придбали би по лізингу. І там чітко прописано, що під час воєнного стану не маємо права використовувати. Ми величезну роботу зробили, це купа перемовин із банком, пояснень. І в кінці кінців ми змогли вирішити це питання. І сьогодні в Олександрію їздять, мені здається, класні, комфортабельні автобуси. Я відверто так похвалюся. Да? Нарешті європейський транспорт в Олександрії. Ну і, власне, про парк. Де ми знаходимося? Де ми знаходимося, да, не сказати невірно, бо ми ж тут каву з вами п'ємо. Ось, і ще одна історія, да, от в січні місяці ми затвердили план дитячого майданчика. Там довга історія, ми знайшли класних хлопців, які виробляють там європейське обладнання, нам воно сподобалося, вони нам зробили макет, і фактично там в лютому місяці прислали нам уже пропозицію, ми зробили авансовий платіж, і от там десь 2 місяці вони брали на виготовлення цього обладнання. І коли війна почалася, було ж очевидно, що, скоріше за все, цей проект реалізувати буде неможливо. Да? Ну і хлопці десь там були в Бучі, під Києвом, їм було досить тяжко, там не було певного часу з ними зв'язку, а потім я їх, умовно кажучи, знайшов, і вони такі, знаєте, двіжкові, да? Угу. Кажуть, що давайте ми будемо пробувати. Да? Тобто з Польщею зв'язок є, поляки працюють, а обладнання польське. Да? І вони говорять, ми спробуємо виготовити, якщо ви там гарантуєте, що буде фінансування. Я переговорив там із інвесторами, говорю, можемо зробити такий крок? Ну, давайте спробуємо, да? От зробимо таке неможливе. Да? Заплатили ці кошти, і от, на диво, там, вони дійсно на початок літу виготовили це обладнання. Думаю, хоч би доїхало, там все нормально. Привезли. І от я пам'ятаю ці перві емоції, розвантажили там це обладнання, і там вже така щебінь, да, тобто, будівельний майданчик невпорядкований. І почали монтувати атракціони. Да. Ось. І я дивлюся, що воно там ще не забетоноване, не облаштоване, а діти вже туди йдуть. Ну, понятно, що просимо, не потрібно, це ж там небезпечно, там можна коліна позбивати, все одно туди біжать. Потім ми влаштовували це покриття, там спеціальне таке, знаєте, для щоб не травмувалися дітки, воно таке м'якеньке, резини, там 2 слої. Я пам'ятаю цю історію, що хтось там вліз. Да, і вони там перший слой поклали, а він же, треба, щоб застив, да, захолонув. І якісь там пацани туди забігли, там щось поприлипали, потовклися. І я зрозумів, що ми не зможемо не віддати цей майданчик дітям, да, тому що
ну, зрозуміло, ми ніякого відкриття там не планували, нічого не планували, просто робили свою роботу. І коли я побачив, що ну, він їхній, да, цей майданчик дітей, вони його заберуть по-любому. Тому ми вже десь там знайшли можливість, слава Богу, організувались і могли передати цей майданчик для дітей, тому там... Ну, я не знаю, мабуть, це сьогодні таке улюблене їхнє місце. Судячи, я бачу, що там, ну, не знаю, там сотні, мабуть, дітей. Ну, зараз їх там теж кілька десятків з батьками. При плюс 5, да. Плюс 5. Да. А коли було плюс 15 чи плюс 10, то тут дуже багато дітей. Тому ось я вважаю, що ми все-таки цей рік ну, не тільки читали новини, да, і реагували на виклики, а ми дбали про те, щоб місто жило, щоб місто розвивалося, щоб, ну, щоб ми, от, знаєте, самі собі дали звіт, а що ми зробили в 22-му році. Ну, я думаю, що олександрійці це чудово розуміють і дійсно розуміють це як ну, майже диво, бо це під час війни взагалі. Так що респект. А скажіть, будь ласка, ну, те, що, напевно, не тільки мене там цікавить, а й наших глядачів. У вас є, чи залишилися, чи і були, і будуть там, як ви ставитесь до цього, родичі або друзі в Росії? Як з ними зараз спілкування, взаємини? От я вам скажу, що, ну, мабуть, ну, мав щастя в своєму житті там бачити різні країни, там, і в, там... В Кореї був, і в Китаї був, і там в Сполучених Штатах Америки був. Зрозуміло, що там в Європі багато країн відвідав. Я вам видам одну таку таємницю. Я ні разу в житті не був в Росії. Ну, не знаю, там, можливо, там випадковість, можливо, так склалося, але ну, от, жодних емоційних зв'язків у мене з цією країною ніколи не було. Тому, ви знаєте, я розумію, за що ви запитуєте, яке моє ставлення. Я вважаю, що якщо вони ну, допустили, да, щоб їх так навчили, це коли люди, багато людей у великій країні за розмірами да, дозволили, щоб влада Росії таке з ними зробила, да, тобто фактично зазомбувала, зробила таку біомасу, яка взагалі відірвана від реального світу, від реальних подій, від тенденцій, які є у нас в світі, да, то вони заслуговують на те, що з ними відбудеться. Тоді ще кілька питань. У вас була зброя? Видали? Ну, я знаю, що дуже багато людей отримали зброю. Ви ж представник влади. Так, я отримував зброю, і це стосується не тільки мене. У нас фактично така рота добровольців була сформована в Олександрії, яка мала зброю. Ось це і депутати міської ради, це і моя команда, заступники, працівники виконавчого комітету, це і підприємців багато з міста отримували зброю. Просто олександрійці, які були готові захищати своє місто, які були готові патрулювати вночі місто, допомагати національній поліції в цій роботі. Тому так ми отримували зброю, проходили навчання, їздили там на те, щоб там поновити в пам'яті вміння поводитися там із автоматом, із пістолетами, з іншою зброєю. Тобто стріляли, поновлювали навички, багато хлопців вночі патрулювали місто. І ця зброя була на руках. Сьогодні, очевидно, що вона ну, знаходиться в тому місці, де повинна знаходитися, де визначають військові. Ми впорядкували цю ситуацію. У нас є і контроль, і розуміння того, хто що повинен робити, в тому числі і з зброєю. Була у вас думка, чи ви обговорювали це, чи хотіли відвести сім'ю ну, кудись у більш безпечне місце, за кордон? Ну, мабуть, кожен батько дбає про безпеку своїх дітей. І я не виключення. Ми перший день війни збиралися родиною і з дітьми, і батьків тут. Тому ми
прийняли рішення, що ми залишаємося в Олександрії. У нас іншого дому немає. Олександрія – це наш дом, або там Олександрійська громада. Да? Ось, і я вам відверто скажу, що от у мене якесь було таке відчуття, те, що ми справимося з цими викликами, да, і що ситуація буде дозволяти, в тому числі в Олександрії, залишатися родині. І, власне, своїм власним прикладом, мені здається, десь там заспокоював багатьох олександрійців, тому що ну, багато, очевидно, чоловіків запитували, які плани, як, що потрібно робити, тому що ну, кожний батько, як я вже сказав, там, переживає за там, малих дітей. Да. Тому ось віримо Збройним силам України. Наостанок. Угу. Як ви, от саме ви думаєте, коли закінчиться війна? Ну, для кожного закінчення війни це, мабуть, своя історія. Да? Хтось вважає, що закінчення війни – це відсутність там, сигналів тривоги, да? Можливо, там, повернення наших хлопців, чоловіків додому. Ось, ну і інформаційна новина про те, що війна закінчилася. Да? А для когось закінчення війни – це, я не знаю, там, тризуб на Кремлі, да? Чи парад козаків на Червоній площі. Да? Я думаю, що перше може трапитися досить скоро. А другого може не трапитися ніколи. Для мене особисто закінчення війни – це тоді, коли вона більше ніколи не зможе, умови, при яких вона більше ніколи не зможе розпочатися. Ні через рік, ні через 10, ні через 100 років. Мені здається, це завдання нашого покоління – вирішити цю проблему, для того, щоб наші діти, наші внуки і правнуки жили в мирній Україні. Ми перемогли ще в перші тижні, коли не злякалися, не побігли, а дали таку відсіч, якої не чекали не тільки наші вороги, а й наші союзники. У нас ніхто не вірив, крім нас самих. Українці – крута нація. Я горджусь, що ми українці.